Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Швейцарія утилізує зенітну зброю. Наразі влада утилізує 60 оборонних систем. Перший транш системи озброєнь «Рапіра» вже демонтовано. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє видання NZZ. Планується, що всі системи будуть демонтовані і утилізовані в рамках цих інших траншів, каже речник Федерального офісу оборонних закупівель Амос Вескай Гуннар Сіверт. Швейцарська армія закупила «Рапіри» у 1980-х роках. До складу установки входить стартовий майданчик і радарна система. У 2007 році федеральний уряд знову вклав багато грошей у модернізацію, тоді армія закупила 2000 сучасних керованих ракет. Зараз вони також утилізуються, тому що Швейцарія виводить «Рапіру» з експлуатації з кінця 2022 року. Ракети старі, але ще не зовсім застарілі, каже Петер Шнайдер, колишній головний редактор Allgemeine Schweizerische Militärrechtsschrift. Так, англійці захищали Олімпійські ігри в Лондоні 2012 року за допомогою «Рапіри». Вони можуть бути дуже добре використані проти низьколітаючих цілей, таких як безпілотники, каже військовий експерт. «Рапірою» також можна було б боротися з винищувачами або гелікоптерами. На думку Шнайдера, таким чином Україна могла б захистити цивільну інфраструктуру. Утилізація викликає бурхливу реакцію серед політиків, які займаються питаннями безпеки. Це абсурд, що ми утилізуємо оборонну зброю в Швейцарії, каже член Національної ради від зелених лібералів Франсуа Пуанте. Він підтримує передачу зброї Україні. Як підкреслює віце-президент Комісії з питань політики безпеки, це було б юридично можливо. «Рапіра» – це система британського виробництва. Тому до ракет застосовуються зовсім інші правила, ніж до швейцарської зброї. Згідно з рішенням Федеральної ради від 2006 року, іноземні системи, які були зняті з озброєння, повинні бути продані назад до країни-виробника в першочерговому порядку. І як прямо підкреслює Федеральна рада у своєму рішенні, без жодних умов. Швейцарія не повинна вимагати заборони реекспорту. Однак, як зазначається, Берн не отримав відповідного запиту від Лондона. Федеральний уряд вирішив утилізувати «Рапіри» в 2019 році і ніколи не питав, чи зацікавлена в них Англія, навіть після початку війни, як підтверджує Амосвес. Для Швейцарії не характерно активно пропонувати списані військові системи на продаж, каже прес-секретар Амос Вескай Гуннар Сіверт. Велика Британія поетапно зняла з озброєння ракети «Рапіра» у 2021 році. У Міноборони Британії заявили у відповідь на запит, що утилізували всі ракети ще до початку війни. Пізніше утилізація викликала критику на острові. Основна теза полягала в тому, що ця зброя могла б допомогти Україні. Історія з «Рапірою» висвітлює фундаментальну проблему. Швейцарія виведе з експлуатації багато іноземних систем озброєнь у найближчі кілька років. Наприклад, 248 бойових машин піхоти М113 і понад сотні артилерійських гармат М109. Обидві системи є американською продукцією і обидві знаходяться на лінії фронту в Україні. Раніше стало відомо, що уряд Швейцарії не змінюватиме свою давню політику, що забороняє передачу зброї швейцарського виробництва до третіх країн, зокрема до України. Нагадаємо, 8 березня Нижня палата парламенту Швейцарії підтвердила, що передача швейцарських танкових боєприпасів в Україну на вимогу Берліна має залишатися під забороною. Глава Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба не очікує швидкого постачання винищувачів Україні. Як пише «Європейська правда», про це він сказав в інтерв'ю Bild AM Sonntag. «Я не очікую, що поставка винищувачів відбудеться найближчим часом, тому що це дуже складне завдання з логістичної та технічної точки зору», зазначив Кулеба. Саме тому, за його словами, українська сторона вже зараз пропонує розпочати підготовку українських пілотів на західних літаках. Щоб, коли буде прийнято рішення про надання літаків, ми не витрачали час і багато місяців на підготовку, сказав міністр. У лютому, нагадаємо, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус виключив постачання німецьких винищувачів в Україну, але заявив, що це питання може обговорюватися через кілька місяців. Лідер найбільшого опозиційного християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц також вважає можливим, що Німеччина поставить Україні винищувачі. Серед західних винищувачів, як відомо, Україна найбільш орієнтується на F-16. У Верховній Раді планують змінити бюджет на 2023 рік, збільшивши військові видатки на 500 мільярдів гривень. Про це повідомив у Телеграм народний депутат від фракції «Голос», перший заступник голови Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк.
Нардеп зазначив, що збільшення військових видатків на 500 мільярдів гривень є найбільшими за всю історію України. За словами першого заступника голови комітету, прийняття змін планується вже цього тижня. Раніше «Економічна правда» писала, що закладені в законі про держбюджет обсяги фінансування армії не остаточні і мають покрити потреби сил оборони в першій половині року. В Інституті вивчення війни прийшли до висновку, що президент Росії Володимир Путін втратив контроль над інформаційним простором у своїй країні. У звіті йдеться про те, що російські війська не здійснили жодних підтверджених просувань у межах Бахмута 11 березня. Українські та російські джерела продовжують повідомляти про запеклі бої в місті, але бойовики групи Вагнера, ймовірно, стають все більше затиснутими в міських промислових районах, таких як завод «Азом», і тому їм важко досягти значного просування вперед. У той же час, зазначають аналітики, речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова підтвердила, що у внутрішньому колі Кремля відбувається боротьба, що Кремль втратив централізований контроль над російським інформаційним простором, і що президент Росії Володимир Путін, вочевидь, не може це виправити. Зокрема, Захарова заявила, що Кремль не може повторити сталінського підходу до створення сучасного аналога радянського інформбюро для централізованого контролю над внутрішнім інформаційним простором Росії через боротьбу між кремлівськими елітами. Експерти вважають, що заява Захарової підтверджує кілька оцінок інституту, що в Кремлі точиться боротьба між ключовими членами найближчого оточення Путіна, що з часом Путін значною мірою поступився російським інформаційним простором, що Путін, очевидно, не в змозі вжити рішучих заходів для відновлення контролю над російським інформаційним простором. Йдеться у звіті і про те, що фінансист групи Вагнера Євген Пригожин заявив, що після битви за Бахмут він перетворить групу Вагнера на жорстку ідеологічну елітну військову організацію і розпочне нову хвилю вербування. В ІСW нагадують, що останнім часом група Вагнера розширює рекрутингові центри по всій Росії, включно з орієнтованими на вербування молоді. Фахівці припускають, можливо, Пригожин намагається реструктурувати групу Вагнера в жорстку ідеологічну елітну військову організацію, щоб відвести її особливу роль серед російських військ в Україні, оскільки її колишня роль у забезпеченні виключно тактичних переваг зникає з ймовірною кульмінацією групи Вагнера навколо Бахмута. Основні висновки про бойові дії в Україні від ІСW за 11 березня. Російські війська не здійснили жодних підтверджених просувань в межах Бахмута 11 березня. Захарова підтвердила, що у внутрішньому колі Кремля відбувається боротьба, що Кремль втратив централізований контроль над російським інформаційним простором, і що Путін не може цього виправити. Пригожин заявив, що після битви за Бахмут він перетворить групу Вагнера на жорстку ідеологічну елітну військову організацію. Українські джерела повідомляють, що СУ просунулися в напрямку Сватового. Російські війська продовжують встановлювати укріплення в Запорізькій області. Мобілізовані росіяни продовжують оприлюднювати скарги на те, що командири погано ставляться до них і використовують їх як витратний матеріал для латання дірок в існуючих формуваннях. Російські окупаційні чиновники використовують охорону здоров'я дітей для формування залежності від російської системи охорони здоров'я. В Україну від Люксембургу направлено 14 броньованих автомобілів швидкої допомоги виробництва британської компанії Вінери. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє Посольство України в Бельгії та Люксембурзі на своїй сторінці у Фейсбук. Уже найближчим часом транспортні засоби будуть відправлені на лінію фронту, де вони здійснюватимуть свою головну місію, рятуватимуть життя наших захисників, які боронять нашу державу, а також мирних жителів, які постійно стають жертвами варварських російських обстрілів, йдеться в повідомленні. У посольстві уточнили, що акцію було реалізовано в рамках ініціативи «Ukraine Scholon», організованої громадою українців у Люксембурзі Лакрейнабел і підтриманої Посольством України в Бельгії та Люксембурзі. Метою зазначеної ініціативи став збір 10 мільйонів євро для закупівлі 112 автомобілів швидкої допомоги та пожежних машин. Висловлюємо велику подяку Міністерству оборони Люксембургу, зокрема віце-прем'єр-міністру, міністру оборони Люксембургу пану Франсуа Баушу, начальнику Генерального штабу Стіву Тулу та заступнику голови компанії Вінери Груп Оліверу Норту. Окремо дякую президенту Лакрейн пану Миколі Жарову, віце-президенту Лакрейн Інні Яременко, а також усій команді Лакрейн, зазначили в посольстві. У грудні минулого року повідомлялося, що Люксембург витратив 16% оборонного бюджету на допомогу Україні. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.